С самого утра столица наряд полиции оцепил и окружил здание Госслужбы геологии и недр. Кабинет главы ведомства захватили неизвестные, сообщают в пресс-службе. Общественные активисты и сотрудники не понимают, почему еще не назначенный руководитель Олег Кирилюк и его зам прибыли на работу в 6 утра. Приказ об их назначении даже не вступил в силу. Да и захвата никакого не было, уверяют активисты. Настаивают, пришли с миром. По словам же правоохранителей, причина эвакуации в другом. Дескать, утром им поступил сигнал о заминировании здания. Осматривать помещение планируют до самого вечера. Наразі ми не зовсім розуміємо, як нам діяти, бо досі на офіційному веб-сайті урядового порталу не з'явилось розпорядження Кабміна щодо призначення та щодо замінування. Вони вивели всіх співробітників і ми чекаємо. Позвонили по спецлінії 102 і повідомили про замінування вказаної будівлі. Зараз вибухотехніки обслідують територію. Близько 10.